молодці! Жінки мали дитину, родила дитину на дорозі, а вони мали гарапник такий, пужар такий. І як кроїв, та й так і був. І той гарапник запутався у плод той жінки, кишку тут. Та дитина плакала, та й всі казали, всі євреї стали, та й каже, не вбивай вона. Вона роди, її теж болить теперка. І вона плакала, і він його взяв, та й другий солдат прийшов, та й каже, лише її нехай тут осидить, та ми її візьмемо по тому. Най вже кине дитину з себе. От яке було. Та й плакала. Та й моя мама вийшла, та й каже, на тобі їсти, підкріплення зробити, бо вони голодні були. Та що, хліб лупала, та дала по кусочку всім, на, з'їж. От яке було. А вона плакала, як той солдат її був. Такі є люди злі. Та далі жінки теж дали на той, ну, що кусочок полотенця, чи що мали, щоб вона його закутала. І я була маленька, та й виділа. Та й от як я була. Ой, страшно, як її здівалися, та брали їх туди, на бук, жбурнули на берег. Край. Тато казав, що він ще такі муки не видів, не чув, не що видів. А та женщина выжила с ребенком маленьким или нет? Вони взяли туди, до Єльниці несли їх, везли туди. І гнали гарапниками солдати з сторони, а вони по сошейки йшли. Не була сошейка, була дорога така. А такі мучилися там, котрі. То так з кровлею та сошейка зроблена.